В ефірі новини на Д1. Вітаю вас у студії Юлія Ільницька з підсумками п'ятниці, 16 серпня. І коротко про головне. До Дніпра доправили пораненого військового. Боєць, уродженець Кривого Рогу. Міст закрили, міст відкрили. Відзавтра пішоходів та велосипедистів допускатимуть на переправу по графіку. Через борг держави хворі на діабет можуть залишитись без інсуліну. Тяжко пораненого бійця доправили до лікарні імені Мечникова. Минулої ночі на Луганщині військовослужбовець отримав численні міновибухові травми. Зламані кістки, поранення голови, ока, живота та малого тазу. З Селідова, що на Донеччині, військові реаніматологи передали захисника в комі медикам обласної лікарні. Чоловікові 34 роки, він уродженець Кривого Рогу. Осколок глазу. Большая гематома в малом тазу, отрыв уретры от мочевого пузыря. В настоящее время все витальные функции восстановлены. Он самостоятельно дышит, сняли аппарат искусственной вентиляции легких. Однако ему предстоит еще пройти несколько операций. Вчера сделали первую, достали большой осколок из глаза. Но предстоит еще сделать пластики. Всевозможні операції по встановленню мочеточника. В зоні проведення ООС загинув боєць з Дніпра Олексій Попко. Про це повідомив міський департамент соцполітики у соцмережах. Військовий служив у 74-му окремому розвідувальному батальйоні. У чоловіка залишилась дружина з маленькою донькою. Небо в безпеці. Із зони проведення ООС повернулися бійці 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. 8 місяців червоні берети боронили небо над країною на території Луганщини. З бойовими завданнями, запевнив командир, бійці впорались. Та, на жаль, додому повернулись не всі. Про кількість втрат військовослужбовці не кажуть. Зазначили тільки, що після нетривалого відпочинку армійці готові повернутися на передову. У зв'язку з мінськими домовленостями ми сидимо на одному місці, і коли це був 14-15 рік, у нас була можливість відбивати свої території, наступати на противника. Ми розуміли, що ми знаходимося на своїй землі і ми воюємо за свої території. А зараз трошки напружено морально для всіх солдатів, офіцерів, тому що ми знаходимося на одному місці. Дуже прикро, що багато синів, чоловіків, жінок, дівчат не повернеться. Це наша втрата. Герої не вмирають, і тому ми будемо вічно їх пам'ятати. Розстріляні люди посеред Дніпра. У сквері героїв та на фестивальному причалі з'явилися сталеві фігури з отворами від куль. На кожній локації по 6 скульптур. Стріляли в них військові на полігонах. Автор, киянин, назвав свій проєкт «Війна поруч». За його словами, подібну роботу він спочатку представляв у Європі та побачив там зацікавленість аудиторії. Тому Олесь вирішив створити подібні інсталяції для українських міст. Поки що вони є тільки у Києві та Дніпрі. Символізують ці постаті звичайних громадян, яких зачепило українсько-російською війною. Ми обирали там, де більший потік людей, де вони постійно ходять і вони їх бачать, щоб воно і не дуже заважало, тому що якщо поставити на центральній алеї, там все ж таки рух транспорту, там зупинки, і там є велика ймовірність пошкодження цих споруд. Я не повторюю їх, я намагаюся стабілізувати, адаптувати ці фігури до мого бачення саме цього міста, і перед тим, як їх просто зробити, я кілька разів приїжджав в Дніпро, ми дивилися локації, я дивився до людей і, в принципі, намагався змоделювати. Відзавтра новий міст знову відкриють для пішоходів та велосипедистів. Щоправда, тільки у години пік. Рух дозволять вранці з 7 до 10, а також ввечері з 16 до 20.00, йдеться у повідомленні Дніпровської міської ради. Проїзд метро таки залишиться по 4 гривні до 24 вересня. Саме на цю дату призначили перше судове засідання у справі активістів громадського контролю проти Дніпровської міської ради. Вони вимагають не підвищувати ціну на
жетони. Сьогодні адміністративний окружний суд оголосив перерву в розгляді справи. Нагадаємо, 26 липня міська рада прийняла рішення про подорожчання від 3 серпня проїзду в метрополітені. У відповідь активісти подали позов про порушення виконкомом законодавства. Орган місцевого самоврядування повинен обґрунтувати спочатку, далі оприлюднити цей регуляторний акт, оприлюднити проєкт рішення завчасно, щоб всі могли надати свої пропозиції. Однак виконком Дніпровської міської ради не вважав за потрібне взагалі цю процедуру регуляторну здійснювати. Криза з інсуліном. Тільки у Кривому Розі аптекам, що постачають препарат для хворих на діабет, держава завинила 3 мільйони гривень. І до кінця року ця цифра зросте до 7 мільйонів. Аналогічна ситуація по всіх населених пунктах Дніпропетровської області й України в цілому. Цю проблему озвучили депутати облради на черговій 17-й сесії. Придбати інсулін власним коштом в аптеках неможливо, тож хворі на діабет можуть залишитись без життєво необхідного препарату. Ми не можемо отримати завчасно препарати для забезпечення хворих на цукровий діабет внаслідок затримки тендерних процедур закупівлі, яка відбувається Міністерством охорони здоров'я. Хвиля сезонної алергії на амброзію розпочалася на Дніпропетровщині. Медики кажуть, поліноз може мати симптоми звичайної застуди. Часте чхання, підвищення температури, сльозотеча, почервоніння очей та млявість. Рідше на шкірі можуть з'являтись висипання. Якщо такі симптоми виникають регулярно, кожного року в серпні фахівці радять одразу звертатися до сімейного лікаря або алерголога. Тим, хто має яскраво виражені симптоми, пропонують провести антиалергійну вакцинацію. Це, принаймні, на півроку позбавить від симптомів недуги. Цими вихідними півсотні країн світу об'єднаються в бажанні захистити братів наших менших. Щорічно в 3-ю суботу серпня відзначають Міжнародний день безпритульних тварин. В який спосіб проблему безхатченків вирішує Дніпро, дізнавалась Вероніка Орлова. Одні підсипають їм в їжу отруту, інші виборюють їхнє право на життя. Проблему безхатніх тварин українці вирішують різними способами. Наприклад, в Харкові місцевому КП платять гроші за кожну вбиту тварину. Тому люди бояться навіть своїх домашніх тварин випускати з поля зору, тому що їх відловлюють і вбивають, бо за це люди заробляють гроші. У Дніпрі зменшувати популяцію безхатченків вирішили гуманнішим методом. Торік місцевих котів визнали частиною екосистеми міста. Відтак волонтери мають привозити їх до КП на стерилізацію, після якої вусатих працевлаштовують в місцеві ОСББ. Якщо їм дозволити виконувати свою пряму функцію, тобто звилу цих всіх мишей, крис і тому подібне, то отримати доступ до потрапляння у підвали, до горища. Це несе позитивне для загалом міста, для екосистеми міста. То крім котів, безпритульними стають інші тварини. Були случаї, коли знаходили морських свинок, хомяків, варанів, павлінів. От недавно з поліцією забирали свадебних голубей, яких забили після свадьби. Їх, розповіла Ірина, комунальники зазвичай повертають власникам або знаходять їм іншу домівку. Для зменшення безпритульних собак, каже, керується європейським методом ВСВВ – вилов, стерилізація, вакцинація, випуск. І додає, організація муніципальних притулків себе не виправдала. Ми знаємо, по Україні були вже такі приюти муніципальні створювалися, да, і нічого хорошого вони не привели. Тобто велике скоплення тварин, яке безвозвратне, воно чекає своєї участі там. Вбивати, переконує столичний фахівець, не вихід. Глобально це не гуманно, раз. По-друге, це не вирішує проблему. Якщо повбивати всіх безпритульних тварин, вони через рік, через два знову з'являться. Питання в тому, що треба вирішувати не наслідки, а причини. Причини – це відповідальність власників. Виховувати свідомих господарів волонтери пропонують змалечку. Тому, розповідає Ганна, зоозахисники проводять тематичні уроки в школах та навідують дитячі табори. Те, що ми пропагандуємо, те сьогодні і будемо пропонувати дітям. Це людяне ставлення до тварин, це куди можна звернутися, коли тварина потрапила у біду. Що це тварина, що їй боляче, що вона потребує їжі, що їй потрібна вода, захист, любов.
погратися з нею потрібно. А ще волонтери нагадують, що за жорстоке поводження з тваринами, з безпритульними також, законом передбачено штраф до 8,5 тисяч гривень. За вбивство – до 8 років позбавлення волі. Вероніка Орлова, Андрій Лисенко, Євген Кадінцов. Новини на Д1. І про погоду на вихідні. Синоптики прогнозують, буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 3-5 метрів на секунду в суботу та 2-3 в неділю. Повітря прогріється до 25 градусів тепла. На цьому випуск завершено. У студії працювала Юлія Ільницька. Гарного вам вечора. А з новинами спорту вас ознайомить мій колега Нікіта Дрюченко. Побачимось. Вітаю вас і розпочнемо з футболу. 17 серпня СК «Дніпро-1» проведе черговий матч у чемпіонаті України. Цього разу підопічні Дмитра Михайленка вирушать до Полтави, де зіграють з Ворсклою. До цієї зустрічі опоненти підходять у різних настроях. Якщо дніпряни зазнали першої поразки в УПЛ та ще й на власному полі, то полтавчани здобули вольову перемогу у додатковий час в поєдинку проти Карпат – 3-2. Після трьох турів у турнірній таблиці команди розділяє лише одне очко. Проте ворскляни вже мають на своєму рахунку дві поразки на старті сезону, одна з яких – домашня у поєдинку проти Зорі. Але слід відзначити футболіста Ворскли Едіна Шей, який у сезоні вже двічі забував опонентам. Поєдинок у Полтаві відбудеться на стадіоні Ворскла імені Бутовського у суботу 17 серпня і розпочнеться о 14 годині. Судитиме матч арбітр з Києва Євген Арановський. 13 серпня визначився склад збірних команд України з дзюдо, які будуть захищати честь нашої країни на міжнародних форумах. Відзначимо, що до списку потрапили і 5 молодих дзюдоїстів з Дніпропетровщини. На чемпіонат Європи серед юніорів та юніорок не старше 21 року, який відбудеться з 12 по 15 вересня у Фінляндії, поїдуть Артем Бубир і Руслана Булавіна. На чемпіонат світу серед кадетів, який відбудеться 25-28 вересня в Казахстані, вирушать Ростислав Бережний, Софія Бородінських і Єлизавета Литвиненко. Всі спортсмени представляють Дніпро, за винятком Єлизавети Литвиненко. Вона живе і тренується у Покрові. До складу збірних команд України для участі в чемпіонаті Європи та чемпіонаті світу ця п'ятірка дзюдоїстів потрапила за результатами виступів на національних чемпіонатах і кубках Європи в нинішньому сезоні. Баскетбольний сезон в Україні стартує вже у вересні розіграшем Суперкубку. За цей трофей побореться володар Кубка України Дніпро і чемпіон Суперліги Хімік. Матчі за перший трофей сезону відбудуться спочатку 17 вересня у Южному і 21 вересня на паркеті СК «Шинник». Нагадаємо, що вперше Суперкубок був розіграний в 2018 році і його володарем став Дніпро, який обіграв за сумою двох матчів черкаські «Мавпи». Нагадаємо, що наша команда вийшла з відпустки 25 липня і вже щосили набирає кондиції для майбутніх баталій. А поки триває підготовка баскетболістів, керівництво клубу не забуває і про іміджову складову команди. До вашої уваги – бекстейдж з фотосесії БК «Дніпро». На сьогодні це всі спортивні новини. Побачимось вже в понеділок.